Мій перший нічний хайк. Закрито. Перший раз я стартую на хайк вночі. Десь вночі. А тут лампадка горить. І здалеку. Це просто жесть.
просто якийсь капець.
капець. 70 сантиметрів. Я би від це з'їхав. Ладно, ходи дуратися.
Нічого не видно. Просто хождение я вибрав топ.
шторм конкретний. Просто нереально. Я вирішив не спускатись пішки, а поїхати на канат. Купив вже білет, все. І тут канатку закрили через шторм. Причому обидві. Одну і другу. Це жесть. Only snow. Вау! Вау! Короче, вітер качає конкретно. Yeah, that's why I took it down this way. So You got the idea. Yeah, it's going up, but only it's a small kind of, yeah, it's puny. it's going sideways. It's a different one. Okay, now. О, це вітер розкаже. Воу! That's like a rubber shoe. Кен парк. That park, you can get up there. Воу. Воу. Not too bad. Це за шторм. Воу. Smooth as butter. Nothing but Smooth as butter. So now we're taking the same kind of. yeah, yeah. Yeah.